Перше, що вона відчула, прийшовши до тями, це страшенний головний біль. Розплющувати очі не хотілося, але почувши лагідний Ілонин голос, вона зробила над собою зусилля і розліпила повіки. Просто над нею хитався абажур з кольорового скла. Такий абажур висів в Ілони на кухні, отже вона й досі була в тій квартирі. Оля спробувала сісти, проте тіло не слухалось. І вона не відразу втямила, що зв'язана. «Ілона Віталіївна, що трапилось?» – самими губами промовила вона. «Я глушила тебе пляшкою шампанського», – стара гидно розреготалася. «Ну, кажи, хто тобі розповів про нас із Ясиком?» «Ніхто, ви самі?» Оля облизала губи. «До того в мене були самі припущення?» «Невже?» – вразилася стара. «Тобто мені варто було все заперечувати, і ти б заспокоїлась?» «Якби то знаття!» «Ви хотіли мене вбити всього-навсього за те, що я знаю про ваші застарілі стосунки з Ясиком?» – перелякалася Ольга. «Я розумію, що вам тепер соромно, але я вас не засуджую. Мені важко зрозуміти ваші почуття і вчинки, але я не можу навіть уявити, як дивитимусь на життя через 10-15 років. Хто скаже, може і я закохаюсь колись у молодого парубка?» «Мовчи, що ти розумієш? То було не кохання, то було божевілля. Гадаєш, я не намагалася з усіма тим покінчити, та я безліч разів клялася самі собі, що не пущу його і на поріг. А потім, як тільки він з'являвся, забувала про всі свої обіцянки». Ілона гупнула кулаком по столу. «Уяви, як я ненавиділа всіх вас, молодих дуреб, які вбивалися коло нього. Найбільше я ненавиділа Жанну, бо вона була першою, а він, треба тобі сказати, навіть не дуже її зраджував. Був час, коли її зовсім не зраджував, не дуже порівняно з тобою і всіма іншими. А мені доводилося вдавати таку собі добру тітоньку, завжди готову побавити малюка, щоб вони мали час побути вдвох. Ненависть перекосила Ілонине лице, і Оля вперше по-справжньому злякалась. «Шкода, що я не добила цієї Жанни. Ну нічого, як лікар скажу тобі, що шанси в неї слабенькі. Дивно, як вона взагалі протягла ці кілька днів». «То Жанну теж ви?» – прохрипіла Ольга. «Я, моя Люба, я. І всіх інших теж я. І малолітню шльондру Юльку, і цю зажерлу тварюку Катерину. Мало того, що Ясик подарував їй квартиру, так вона ще вирішила шантажувати його знайомих». Ілона зробила собі чай, підсунула ближче тарілку з тістечками і повела далі. «Невже ти вирішила, що я вбила їх усіх, і, до речі, Ясика теж тільки тому, що не змогла опанувати свої ревнощі? Ти дуже помиляєшся. Я не якась там дурна малолітня ідіотка, який світ клином зійшовся на її коханому. Я терпіла вас усіх впродовж 20 років. То ти гадаєш, що я просто несподівано з'їхала з глузду і почала всіх мочити? То ви і Ясика?» Остаточно згасла Оля. «Я? А хто ж іще? Його ненавиділи всі, і Жанка, і Катерина. А от зробити це
Я просто зобов'язана задовольнити твою цікавість перед смертю. Ну то слухай. Я вже казала тобі, що так схибилася на Ясику, що забула про власного сина. Віриш, я інколи взагалі не пам'ятала про те, що він у мене є. Моя свекруха залишила Дімі велику квартиру на Саксаганського, і він переїхав туди відразу, як вступив до університету. А я тільки зітхнула з полегшенням, бо тепер могла бачитися з Ясиком у себе вдома. У Ясика ніколи не було для мене вільного часу задарма. Він або канючив гроші, або розважався тим, що примушував мене спостерігати за його борсанням у ліжку з іншими жінками. Ілона не забула ласувати тістечками. І промовляла так спокійно, ніби розповідала не про себе. А мій єдиний син жив собі окремо, інколи заходив до мене, але я швидко випихала його за поріг. Я не знала нічого про його життя і про його проблеми. Я марила одним Ясиком. Діма намагався мені розповісти про дівчину, з якою він жив, щось там заводив про одруження, але мені то було не цікаво. А потім він загинув. Так по-дурному. Не впорався з кермом. Але я була так захоплена собою, що навіть не надто журилася. Ясик відразу після похорону причепився до мене, мовляв, продавай мерщі синову квартиру, давай мені гроші, я їх вдало вкладу, розбагатію, а потім ми з тобою разом проживемо щасливе, безхмарне життя і помремо в один день. Тепер уже вона говорила з почуттям. І Олі мимоволі передалася трагедія її життя. Звісно, я не вірила жодному його слову, знала, що він просто розкручує мене, але він був таким ніжним, таким уважним, так упадав коло мене, згадувала Ілона з огидою. Я ладна була купити Ясика тією квартирою і дбала тільки про те, аби укласти якомога вигіднішу угоду. А в Дімі жила його дівчина, як виявилася вагітна. Вони збиралися одружитись, але не встигли. Дівчина була не з Києва, родичів не мала. Вона благала мене допомогти, бо їй тяжко буде самі утримувати дитину. Та Ясик переконав мене, що вона звичайнісінька провінційна шльондра, яка вчепилась у мого сина заради прописки, і що ще невідомо, від кого її дитина. Я йому повірила і навіть не намагалася з'ясувати правду, бо тоді мені так було зручніше. Я вигнала її геть. Продала квартиру, віддала гроші Ясику, а він, як і слід було очікувати, вклав їх у сумнівну авантюру і прогорів. Він мав хист тільки до сексу, та ж ніяк не до бізнесу. Перестав у мене з'являтися, коли і з'являвся, то таке витівав і так з мене знущався, що я воліла його ніколи не бачити, проте за 3 дні дзвонила йому і умовляла заїхати. Час спливав, з'явилася ти, потім Катерина. У моєму житті нічого не змінювалося. Його п'яні оргії, мої ревнощі. Ілона заскреготала зубами. А потім одного дня я прокинулась і усвідомила, в якому я багні. А так блискавично прокинулась і усвідомила. Я пішла до будинку, в якому колись мешкав Діма, розшукала сусідів. Я розпитала їх про стосунки мого сина з тією дівчиною. «То була Марина?» – не стрималася Ольга. Ілона скрушно кивнула. Коли я від...
Знаєш, мій онук Андрійко – вундеркінд, якщо дати йому гарну освіту, то я впевнена, років за 20 про нього знатиме весь світ. Я завжди прагнула бути справжньою жінкою. Як то кажуть, жінкою до кінчиків нігтів. І була впевнена, що вміє так кохати, як я кохала Ясика, і є ознакою справжньої жінки. Оспіваний образ жінки-матері мене дратував і смішив. Я казала собі, жінка-мати – це примітивна квочка, одержима тваринним інстинктом, вона живе тільки задля того, щоб продовжити свій рід. У неї це закладено на генному рівні, вона і чоловіків підсвідомо розглядає лише як потенційних батьків її дитини. І тому я пишалась, що я інша, що змогла вийти за рамки цих стереотипів і віддавала Ясику всю себе просто так, знаючи, що у наших стосунків немає майбутнього. Ілона говорила і говорила, неладно зупинитися. Слова накочувалися новими хвилями, наче десь там всередині неї вирував шторм, відлуння якого долинало на поверхню. А так я все бачила до того, як уперше зустрілася зі своїм онуком. Але я теж помилялася. Тепер мені відома відповідь. Справжня жінка, передусім, обожнює своїх дітей і контролює свої почуття до чоловіків. Ось я жила заради Ясика. І що це йому дало? Нічого. Його дедалі більше засмоктувала багнюка розпусти і пияцтва. Отже, виходить, що я даремно розтринькувала своє життя. Сльози потекли по-старому про те, що красивому обличчю. А з Андрійком інакше. Я відчуваю все, що я вкладаю в нього, колись дасть свої плоди. Ти не уявляєш, скільки б я віддала, щоб відмотати своє життя на 20 років. Я була б найкращою матір'ю для свого сина. Через Ясика я мало не стала пустоцвітом. То ви лише за це його вбили? Олі не вкладалося в голові, як після такого шаленого кохання можна було настільки зненавидіти людину, щоб її вбити. І її приголомшували ті пекельні пристрасті, які нуртували у цій страшній жінці. «Ти не втямила. Я кохала Ясика. Я до останнього його кохала. В усьому винна та падлюка Катя зі своїм братиком. Це їм заманулося розпочати той презервативний бізнес. І вони втокли Ясику, що на цьому він збагатиться, мов Рокфеллер. Вона втерла сльози. Але Ясику не вистачало грошей на обладнання, і тоді він згадав про мене. Прийшов і заявив, що я мушу продати свою квартиру і віддати йому гроші. Мовляв, мені все одно вже небагато лишилося, тому я можу зробити такий подарунок коханому чоловіку. Коли я відмовила йому, сказавши, що маю кому залишити цю квартиру і заради кого жити, він спочатку не повірив. А я, дурепа, взяла і розповіла йому про Андрійка. Не знаю, хто мене тягнув за язика. Тоді він став мене шантажувати, познайомився з Мариною, а потім приніс мені ту фотографію на доказ. Він сказав, що розповість про наші з ним стосунки і Марині, і малому. Я не могла йому цього дозволити. Марина так до кінця і не простила мені. Якби дізналася, чому я не одразу її визнала і кому подарувала Діміну кору.
Оля непомітно для себе перейшла на «ти» з господиною. Дуже легко. Вдала, ніби на все згодна, а він на радощах вирішив мене побалувати своєю увагою. Пообіцяв мені романтичний вечір удвох, як колись, за наших кращих часів, а мені тільки того і було треба. Він був вже доволі п'яним, бо до того з тиждень не просихав, і це все спростило. Я запропонував йому зробити укол, який нібито почистить йому кров. Наплела якоїсь маячні про те, що він протверезі на очах, і він повірив. Якби він не був п'яним, я б, звісно, все одно знайшла привід зробити йому той укол. «Ти вколола йому якусь отруту?» «Та ні, де б я її взяла?» – спокійно зізналася стара. «Звичайнісінький панангін. Це препарат калію, але я ввела йому таку дозу, від якої хто завгодно помер би». «Так ось що приховав той судмедексперт», вигукнула Оля. «Та що він міг знати, — образилася господиня, — він би нічого не довів. Що він міг сказати? Що серце зупинилося в систолі, а на руці загиблого були свіжі сліди від уколів? Ніхто б ніколи не довів, що рівень калію в ясика підвищили штучно». Правда, експерт розповів про все Вікторові, а той, щоб уникнути розголосу, з якихось міркувань заплатив експерту, аби він приховав цей факт. Проте Вітя одразу збагнув, що то моїх рук справа. «Чому? Бо ти лікар?» «Бо я дурепа», – відрізала вона. «Всі ці роки я наївно вважала, що тільки зі мною Ясик ділиться своїми брудними таємницями. Виявилося, він розпотявкав їх усім без розбору. Єдиним, хто нічого не знав про наші з ним стосунки, був, як не дивно, його найліпший приятель Славко. Ясик хизувався нашим зв'язком перед усіма, перед Віктором, перед Катериною і навіть перед цією малолітньою ідіоткою. І всім розповів про мого онука, на якого, як він висловлювався, я перемкнулася. І всі вони вирішили шантажувати мене. І Юлька була з Ясиком спочатку того вечора, а потім він відправив її додому. Але, видно, встиг щось бовкнути, бо за кілька днів після його смерті мала подзвонила мені і заявила, що знає про наші стосунки з Ярославом і не мовчатиме, коли я їй не заплачу. Теж казала, що піде до Андрійка. Ну і дістала по заслузі. А нещодавно об'явився Віктор і запропонував мені угоду. Я мала зупинити вас із Жанною, відбити бажання цікавитись його справами. А він обіцяв мовчати і про те, що я була коханкою Ясика, і про те, що то я могла його вбити, сипала зізнаннями Ілона. Мені просто пощастило, що цього покидька вбили. Певно, накрилися ті тренажери. А Катерина? Вона теж почала мене шантажувати. Їй, бачите, знадобилися гроші. До речі, хочеш на них подивитися? Ну, звісно, хочеш. Ілона присунула табуретку до стіни, влізла на неї, не знімаючи туфель, підчепила ножем вентиляційну рішітку і дістала невеличкий пакунок. «Ось вони, ваші долари. Тут і Вікторова розписка на ті 10 тисяч, що він не доплатив Ясику».
Ясику Микитці лишу. Він так схожий на батька. Я могла б стати для нього доброю тіточкою, якою не стала для Ясика. То через це ви намагалися вбити Жанну, тямила Ольга. Жанна твоя лише плуталася в мене під ногами. Я її вже одного разу мало не вколошкала. Вона припхалася до Марини, і ми ледве не зіткнулися з нею ніс у ніс. І тоді поталанило тільки тому, що на порозі сиділи коти. Я лупонула її так само, як тебе, пляшкою. Тепер я розумію, чому сусідки в один голос твердили, що до під'їзду ніхто, крім Іллі, не заходив, збагнула Ольга. Вони підсвідомо вважали небезпечними лише чоловіків і навіть не звернули уваги на непримітну жінку похилого віку. Це свідчить лише про захаращеність свідомості стереотипами, посміхнулась Ілона. Оля зайшлася в істериці. Ну, я ж тебе просила не верещати. Мабуть, доведеться тебе тут прикінчити, а потім винести по шматках і десь закопати. Відсунувши попільничку, Ілона спокійно, незважаючи на Олені спроби вкусити, запхала їй у рота кінець рушника і потягла її за ноги по коридору. Краще все зробити у ванні, щоб менше було бруду. Нічого потерпиш. Я вас хвой 20 років терпіла. Раптом щось важке навалилося на Олю, і вона почула дзвінкий переляканий голос. Тьоті Оль, ви як, нормально? Потім те важке зсунулося, і Оля побачила вкрай нажахане обличчя Микити. Хлопець витяг їй з рота рушника, і вона зрозуміла, в неї з'явився шанс на порятунок. «Микито, хутчіше, розв'яжи мене!» Він заходився розплутувати вузли, але, не впоравшись, почав шукати ножа. «Я зараз покличу дядька Іллю, він чекає внизу», – вигукнув Микита, але Олю лякала думка знову залишитися наодинці з цією божевільною. «Ні, давай сам!» Ці кілька хвилин Оля ледве витримала. Серце вискакувало з грудей при самій думці про те, що Ілона може будь-якої миті отямитись. І тільки коли мотузки впали на підлогу, вона трохи заспокоїлася. Хлопець допоміг їй підвестися. Олю нудила і в голові паморочилася, та попри це потроху почало доходити, що вона дивом залишилася живою. Обговтавшись, вона нахилилась до Ілони, яка незручно лежала на підлозі, боязко взяла її за зап'ясток і спробувала намацати пульс. «Все нормально, вона жива. Що ти й зробив?» «Оглушив пляшкою коньяку», – гордо повідомив хлопець. «Там у кімнаті була». «Нам треба звідси швидше вшиватися», – схаменулась Оля. «Вона зараз опритомніє. Але ж нас тепер двоє. Ще й Ілля внизу. Що вона зможе нам зробити?» «Ти її не знаєш. Вона божевільна. Дай мені руку». Хлопець перелякано скосився на тіло на підлозі і підставив Олі своє плече. «Стривай, бачиш на столі пакет? Нам треба його забрати». Микита жваво вхопив пакунок і, озираючись, повів її до виходу. Опинившись нарешті на дворі, Оля не дозволила собі навіть відпочити на лавці біля під'їзду. «Мені вже краще. Біжи, клич Іллю». Микита слухняно гайнув до дороги. І Оля з останніх сил попленталася за ним. Інстинкт самозбереження гнав її від того жахливого будинку, в якому її мало не позбавили життя.
Як вони дісталися квартири, Оля вже не пам'ятала. Наче у Мареві виникло стурбоване мамине обличчя, її губи ворушились, але не було чутно жодного слова. Лагідні мамині руки вкладали її в ліжко, роздягали, мацали лоба, гладили волосся, і вона знала, що тепер нарешті може розслабитись і заснути, бо ці руки врятують її і захистять від усіх негараздів. У липні настала спека. І це було справжнім подарунком після холодного травня та дощового червня. Оля з Жанною сиділи у шезлонгах у затінку під розлогою яблуною. Жанна після операції тепер ще довго мусила ховатися від спеки. Чоловіки пропонували провести тиждень де-інде, поїхати в ліс, на Десну, за місто до Іллі. Проте їх обох невимовно тягло на цю стандартну шестисоткову ділянку з маленькою непримітною хатинкою, звідки все й почалося понад 20 років тому, в той день, коли зріла жінка звабила 15-річного сина своєї приятельки. Чоловіки курили біля мангала, пильнуючи за м'ясом, і Оля згадувала, як кілька місяців тому була тут востаннє з Максом і що сталося після того пам'ятного пікніка. «Знаєш, тепер я назавжди в боргу перед твоїм сином. Якби не він, мене б ніхто ніколи не знайшов. А мама, напевно, втратила б розум від горя». «Так, тобі, Лялю, пощастило, що він поцупив у Ілони ті 20 баксів». Жанна засміялася. «Дістань у мене сумки сигарети. Тільки що Ілля не бачив, бо він мені не дає палити. Якби малий не прийшов повертати 20-ку, Ілона б мене не пожаліла. Відверто кажучи, я досі не розумію, чому вона наклала на себе руки». Жанна потайки прикурила, озираючись на Іллю. У неї не було іншого вибору. Вона скоїла всі ті вбивства, аби дожити свій вік поряд з онуком. А після того, як ти втекла, це стало неможливим. От вона й вдалася до самогубства. Ілона зробила це, щоб її онук не довідався, ким була його бабуся. Як на мене, так навіть краще. Оля згадала, як, опритомнівши через добу після тих подій, дізналася про все від матері. Ілля поїхав з міліцією до Ілони. Її знайшли у ванні з перерізаними венами. І Ілля чув, як менти вголос читали передсмертну записку та обговорювали заповіт на ім'я Марининого сина. Про те, що Ілона вчинила всі ті вбивства, так ніхто і не довідався. Микита не міг нічого розповісти, окрім того, що Ілона Віталіївна намагалася вбити Олю, а сама Оля вирішила змовчати, заявивши, що навіть не здогадується, чому загибло раптом на неї напав. Людина померла, навіщо поплюжити її пам'ять? Нікому б не стало легше, якби Ілону офіційно визнали вбивцею. Ні їм із Жанною, ні батькам Юлі, ні маленькому Андрійкові. Попри все, що Ілона накоїла, Олі у глибині душі було їй шкода. І вона намагалася знайти хоч якесь виправдання її вчинкам, однак знов і знов доходила висновку, що зрозуміти можна, а виправдати – ні. Однак Ольга дала свідчення, що в день вбивства Катерини Макс був з нею з 10-ї ранку. З Макса зняли всі підозри і відпала необхідність розповідати правду.
Знаєш, останні кілька місяців я мала достатньо часу для роздумів. Лежиш, як колода, і тільки й можеш думати. Жанна спритно заховала сигарету і помахала Іллі, який повернувся до них обличчям. І от нещодавно я збагнула, що була дуже схожою на Ілону. Жила лише своїми проблемами, геть забувши про сина. 10 років потайки мріяла про Ясика. Мстилася своїм чоловікам за те, що він мене не кохав, і егоїстично жаліла себе, бідну нещасну. А тим часом зовсім не думала про Микиту. Він у мене такий самий, яким був Діма, жодного разу мені не дорікнув. «Що ти верзеш? Знайшла з ким себе порівнювати? Ти ж не схибнулася на молодому коханцеві і не викреслила через це зі свого життя сина та його родину? Ти завжди дбала про Микиту, він у тебе не якась там вулична дитина». «Ти не розумієш, Ілона теж свого сина годувала і одягала, але цього замало, аби бути доброю матір'ю. Ілона в дечому мала рацію. Ми дуже часто заводимо дітей, підкоряючись інстинктам, або задля того, щоб утримати біля себе чоловіка, а потім нам здається, що ми і так забагато зробили для дитини, заплативши за материнство своїм особистим життям і свободою, і виправдовуючись цим, починаємо жити тільки для себе. Ти гадаєш, Ілона одна така? Міф про те, що кожна жінка від природи справжня мати, прибільшений, і його ніколи не розвіють, бо жодна не зізнається, що інколи більше приймається власними інтересами, ніж дбає про дитину. Коли в тебе з'являться власні діти, згадай сумний досвід Ілони, та й мій теж. І нехай у тебе над усе завжди буде дитина, а вже потім чоловіки, хоч би який казковий принц коло тебе упадав. Діти – наша кров і плоть, а чоловіки – то таке. Жанна сумно опустила очі. Давай змінимо тему. Можу тобі похвалитися, ми з Іллею одружуємося. Оце новина. Тільки перепрошую, як усе це сприймати після того, що ти мені щойно наговорила. У мене Ілля не такий, як усі інші чоловіки, він особливий. Шкода тільки, що я пізно це розгледіла, таких, як він, більше немає. Ну, хіба що в тебе... Макс не гірший. Вони разом засміялись і з любов'ю поглянули на своїх чоловіків. Бажання згадувати минуле не було, хотілося просто насолоджуватися літнім днем, уникаючи серйозних розмов і серйозних роздумів. «Ну, от і добре», – загорілася Оля. «Вийдеш заміж? Народиш Іллі ще одного сина і виховуватимеш його згідно зі своїми новими переконаннями». «Ну, кажу ж тобі», – Жанна усміхнулася, – «я ще не навчилася бути гарною матір'ю, але збираюся виправитись. До речі, в мене інші плани на найближчі кілька років. Що ти збираєшся робити зі своєю половиною грошей?» «Не знаю. Наразі вони лежать під матрацем і гріють мені душу». «А як там знайомий твого Макса? Все ще продає презервативну лінію? Ми б могли позичити, скільки не вистачатиме, віллі, або витрясти за розпискою з Вікторових спадкоємців ті 10 штук, які він залишився винним Ясикові. Цю лінію треба придбати, адже наш спільний чоловік уболівав за цю справу. Як вірні дружини, ми мусимо продовжити родинний бізнес».
Тоді, звісно, мусимо. Оля підвелася першою і простягнула руку Олі.